Шановні громадяни України, дорогі сусіди, нарешті ви можете вільно подорожувати до Європейського Союзу без віз. Саме завдяки вашим рішучим зусиллям і вашій відвазі. Не здавайтеся, в Словаччині ви маєте добрих сусідів і друзів, які вам завжди будуть щиро допомагати. Це є великий день для українців, для словаків і для усього Європейського Союзу. Вітаємо в Європі!